12 кращих студентів Кременчука отримали стипендії від почесного президента Всеукраїнського благодійного фонду «Джерело Дніпра» Володимира Матицина. 14 років в далекому 2005 році стартувала стипендіальна програма фонду «Джерело Дніпра». Тоді стипендії отримали троє студентів кременчуцьких вузів 3-4 рівнів акредитації. А вже у 2006 році Володимир Митрофанович прийняв рішення розширити програму. І в нас вже стало 8 студентів кременчуцьких вишів. І стипендія була дуже велика на той час – 252 гривні. З 2014 року до стипендіальної програми долучили учнів професійно-технічних навчальних закладів. За 14 років дії програми стипендії від фонду «Джерело Дніпра» отримали вже 300 студентів. Цьогорічний розмір виплат для студентів вищих навчальних закладів склав 1430 гривень, а для учнів професійно-технічних училищ – 930. Ми підтримуємо і допомогу осуществляємо по всім направленням. Ми підтримуємо і допомогу надаємо у всіх напрямках. Підтримуємо інвалідів, і бібліотеки підтримуємо. Вважаємо, якщо ми живемо в цьому місті, то ми і надалі будемо так робити. Робити так, щоб ви залишались в Україні і приносили користь Україні. Аби стати стипендіатом, потрібно відмінно навчатися, проявляти творчі та спортивні таланти та бути учасником молодіжного руху Кременчука. То, що ви сьогодні вже зробили для міста. Те, що ви сьогодні вже зробили для міста, це оцінив фонд і дає вам можливість надалі розвиватися. Це свого роду аванс. Аванс тому, що ми повинні робити завтра. Відзнаки, квіти, флешки та солодкі подарунки в додачу до грошової допомоги вручили успішним та активним студентам. Юні кременчужани таку підтримку оцінили, дехто вже навіть визначився, на що витратить кошти. Навчався в Кременчуцькому літньому коледжі Національної авіаційної університету. Майбутнім планую стати гарним економістом або фінансовим директором. З кожної стипендії буду оплачувати навчання, там дорогу, харчування. Я навчаюся в Кременчуцькому медичному коледжі імені Володимира Івановича Литвиненка. Здобуваю освіту молодшого спеціаліста за спеціальністю фельдшер. В майбутньому планую поступити до стоматологічної академії на медицину і планую стати анестезистом-реаніматологом. Хочу подякувати фонду «Джерело Дніпра» за таку чудову нагоду, що він дав нам стимул і здобувати найкращого і досягати своєї мети. Я дуже вдячна. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.